Вітаю всіх глядачів Кременчука оперативного. Запрошуємо кілька наступних хвилин провести разом. Підсумки минулої доби до вашої уваги. За цей час до поліції Кременчука надійшло 202 звернення, з них 21 повідомлення про злочин. Подробиці далі. На Молодіжному поліція та рідні шукали 7-річного хлопчика. Повідомлення про зникнення надійшло від дідуся. Він заявив, що близько 19:30 по вулиці Молодіжній його онук Данило побіг у невідомому напрямку та не повернувся. Протягом години було встановлено місце перебування дитини та повернуто його мамі. Хлопчик втік від діда та гостював у однолітка. Поліція провела з усіма учасниками події профілактичні бесіди. Патрульні затримали хуліганів, які розбили рекламний носій у центрі міста. Близько другої ночі, патрулюючи вулицею Соборною, полісмени побачили двох невідомих осіб, які розбили скло на рекламному носієві. Помітивши патрульних, чоловіки намагалися втекти, але були все ж таки затримані. Хулігани – 20-річний та 23-річний місцеві мешканці. Їх доставили до відділку поліції для встановлення всіх обставин скоєного. Патрульними затримано кременчужанина з наркотичною речовиною. По вулиці Івана Приходька біля будинку 95 патрульні затримали 30-річного кременчужанина. У нього виявлено згорток з марихуани. Також затриманий добровільно видав поліцейським ще один згорток з наркотичною речовиною, що була в автомобілі «Опель». Всі обставини наразі перевіряють слідчі першого відділення поліції. Правоохоронці закликають громадян повідомляти інформацію про осіб, які займаються реалізацією наркотичних речовин на території міста, або осіб, схильних до вживання наркотиків. Це була остання інформація випуску Кременчука оперативного. І на прощання сьогодні, у День Державного Прапора України, хочу подякувати своїм колегам за службу, вірність присязі та відданість українському народові. До зустрічі в ефірі!